З початку введення військового стану в Україні значна кількість людей втратила робочі місця, частину чи повні зарплати. Актуальним стало питання безробіття та соціальних гарантій для людей. Подати заявку на отримання статусу безробітного можна онлайн. У постанові Кабміну від 19 березня йдеться про те, що подати заявку на набуття такого статусу можна як у центрах зайнятості, так і через онлайн-дію. Подати заявку в електронній формі можуть люди, які пройшли електронну ідентифікацію та автентифікацію, є громадянами України, мають паспорт громадянина України та або паспорт громадянина України для виїзду за кордон та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Щоб подати заявку на набуття статусу безробітного та призначення виплат через Дію, потрібно зробити таке. Авторизуватись у кабінеті громадянина на порталі «Дія» за допомогою електронного підпису, заповнити заявку, подати її у зручний вам центр зайнятості, ввести номер соціального рахунку та вибрати періодичність отримання виплат. Якщо немає соціального рахунку, упустити цей етап. Але протягом 10 робочих днів після призначення виплат відкрити соціальний рахунок та надішліть його реквізити на електронну пошту центру зайнятості, де подали заяву. Завантажити необхідні документи, перевірити дані та підписати їх електронним підписом. Допомога по безробіттю надається громадянам України, які набули статусу безробітнього та призначаються центрами зайнятості із 8-го дня після реєстрації безробітнього за його особистою заявою. Розмір допомоги визначають залежно від страхового стажу та заробітної плати, яку людина отримувала раніше. Якщо таких даних немає, то суму визначають на основі довідок про заробітну плату, яку людині видав роботодавець, військовий комісаріат, де людина стояла на обліку, або військова частина, де людина проходила службу. Таку допомогу виплачують не менше 2 разів на місяць.